Всім гівель! Бувайте діпфейки! Ще трохи і Recordia City та Gemini від Google на iPhone. Мене звуть Валерій, і як завжди поспішаю поділитися з вами останніми новинами IT-світу. Сподіваюся, що кава заварені, тож давайте починати. Згенеровані AI-відео тепер матимуть спеціальні позначки на YouTube. Творці відео отримали новий інструмент для того, аби повідомляти, що їхні ролики були змінені за допомогою генеративного штучного інтелекту. Він буде доступний у YouTube студії. Наразі повідомляти про використання AI не доведеться творцям явно нереалістичного та анімованого контенту. Також не просять повідомляти про використання штучного інтелекту для написання сценарію відео чи створення субтитрів для нього. Однак для авторів реалістичних відео розкривати вміст створеним штучним інтелектом є прямою вимогою. У своєму блозі команда YouTube навела кілька прикладів відео, для яких інформування є обов'язковим. Так, розкриття є обов'язковим, якщо в ролику використовується подоба реалістичної людини, замінене обличчя, синтетично згенерований голос тощо. Вимога також поширюється на ролики, що зображують реалістичні сцени чи реальні місця. Змін реального міського пейзажу, показ виганої події, як от торнадо. Такі відео отримують спеціальний ярлик, який глядачі відео бачитимуть в описі або на передній панелі відеопрогривача. Закцентую, це не впливає негативно на алгоритми, це не зменшує перегляди, це зроблено, щоб люди могли відрізнити AI-ролик від справжнього, не більше. І це важливий апдейт з урахуванням того, на якому рівні зараз знаходяться діпфейки. Тож ставте лайк, якщо ви теж згодні, що краще так, ніж сліпа віра усьому, що публікується в інтернеті. Дія Сіті заманила у свої мережі величезну кількість компаній. До Дія Сіті за останні два тижні долучились український IT-стартап Beholder, виробник БПЛА, авіаційних систем і військового обладнання Ukrspec Systems, американська компанія Silvaco, студія веб-дизайну Habitat і творець відеоігр Kava Gaming. Beholder – це український AI-стартап, який розробляє набір нейромереж для пошуку корисних копалин. Тиждень тому вони залучили майже 1 мільйон доларів інвестицій від Європейського фонду InnoEnergy з фокусом на енергетику, вказало Мінцифри. Ukrspec Systems – це виробник БПЛА, авіаційних систем і військового обладнання, відомий своїми безпілотниками Shark і Mini Shark, які високо оцінюють українські військові. Silvaco – це американська компанія, яка надає інструменти автоматизації електронних схем для напівпровідників. Habitat же – це студія, що займається веб-іграфічним дизайном, а також розробкою брендів. Компанія створила додаток для італійського будинку моди Fendi. І Kava Gaming – це компанія, що працює над створенням відеоігр. У портфелі компанії понад 700 проєктів і понад 3 тисячі закритих замовлень. Фахівці компанії створювали 2D і 3D графіку для гри World of Tanks Blitz. Загальна кількість резидентів Дія Сіті досягла 900 компаній. Місяць тому кількість резидентів становила 842 фірми. Apple хоче перенести AI Gemini від Google на iPhone. Apple веде переговори з Google про інтеграцію свого штучного інтелекту Gemini в iPhone. Крок, який повинен допомогти обом компаніям конкурувати з OpenAI та її партнером з великими інвестиціями Microsoft. Хоча це може здатись визнанням того, що Apple відстає в галузі штучного інтелекту, таке партнерство цілком виправдане, якщо розглядати моделі генеративного AI як еволюцію веб-пошуку, який Google вже надає на всіх пристроях Apple. Згідно зі звітом, Gemini може стати хмарним двигуном генеративного AI для Siri та інших застосунків iPhone, а моделі Apple можуть бути вплетені в майбутню iOS 18 для завдань AI на пристроях. Bloomberg зазначає, що Apple також обговорювала з OpenAI можливість використання власних моделей і в кінцевому підсумку може укласти партнерство з іншою компанією, що займається штучним інтелектом, наприклад, Anthropic. Можливо, Apple навіть працюватиме з кількома партнерами, поки її власні генеративні моделі не стануть досконалими. Але об'єднання з Google має найбільший сенс. Особливо з огляду на те, що пошуковий гігант вже виділив Apple мільйони доларів на перенесення пошуку в браузер Safari. Apple потрібна якась генеративна модель AI, яку вона може впровадити вже цього року. Її власна модель AI, ймовірно, займе роки, щоб зрівнятися з Gemini та OpenAI. А Google потрібен швидкий спосіб впровадити свій AI на мільярди пристроїв. Бонусом додам, що у Google Диск нарешті з'явиться темний режим.
скільки років на це пішло. На сьогодні це були всі новини. Став лайк, якщо ти не діпфейк, і як завжди, бережіть себе. До зустрічі!